початком Великої війни мільйони харків'ян відмовилися зустрічати окупантів з квітами і стали цілею для їх ракет, бомб та снарядів. Місто, яке росіяни вважали своїм, послало їх вслід за руським воєнним кораблем. Серед тих, хто з перших днів взявся боротися з ворогом, і найсильніша жінка України – Ганна Васюк. Четвертого лютого Ганну розбудила перелякана мати. В їхньому районі на Салтівці пролунали перші вибухи. Я сказала одразу: збирайте документи, збирайте речі. Я поїхала купувати продукти на перший час. І почала пробивати, куди вивезти брата та матір. Сама ж розуміла, що залишаюсь у Харкові. До Великої війни Ганна відстоювала Україну в спорті. Вона дворазова чемпіонка з богатирського багатоборства України. Дівчина за виграшки бігає зі 120 кілограмами на плечах або тягне на аеродромі 4-тонний літак. 2021-го вона виборола срібло на Арнольд Класік серед найсильніших жінок світу. Але і це ще не все. На її рахунку 20 приголомшливих рекордів України. Один із них – перетягування бетонозмішувачів завважки з пасажирський «Боїнг» – майже 80 тисяч кілограмів. А за півроку до повномасштабного вторгнення Росії Ганна побила власний рекорд і підняла над головою гантель у 64 кілограми. Усе, що здобувалося кров'ю і потом на тренуваннях і змаганнях, тепер відійшло на другий план. Я просто розумію, що це мій обов'язок передусім. Я збираюся тут жити. Тут житимуть мої батьки, тут житимуть мої діти. Я тут будуватиму сім'ю. 24 лютого супервумен одразу помчала до військкомату, а далі все під грифом «таємно». Розповідати про свою діяльність їй заборонили. Для всіх вона в ТРО і волонтер. Замість гантелей тягала ящики зі спорядженням і гуманітаркою. Лише за півроку Ганна змогла зізнатися. Служила у контррозвідці. А саме у спецпідрозділі, який виявляє російських посіпак і тих, хто хоче підзаробити. Є, м'яко кажучи, погані люди. Щоб не запікувати, я не казатиму, ким їх вважаю. Які здають наші позиції, фотографують і передають у Російську Федерацію. Зрадники за гроші або з великої любові до Росії передають окупантам координати потенційних цілей. Одного разу таким місцем став Харківський машинобудівний завод, де саме перебувала Ганна. Ми були на центральному майданчику, розмовляли, збиралися роз'їжджатися. Аж раптом почули віддалений приліт, а кожен наступний лягав дедалі ближче. Спершу був перший прихід. Недалеко від нас упав, але ми подумали, що зараз скрізь гримить. Ракети «Градів» почали накривати машинобудівний завод. Ганна опинилася в епіцентрі справжнього пекла. Я не знаю, ми просто дивом звідти забралися. Дівчину врятувала гарна спортивна форма і щасливий випадок. Там неподалік бункер був. Ми швидко кинулися в розтіч. Хто в який бік рвонув. І на місце, де ми стояли, буквально 2-3 хвилини, якщо не помиляюся, прилетів град. Снаряд впав туди геть не випадково. Військових на заводі здали. Точніше, продали. Цивільний харків'янин зняв на телефон техніку ЗСУ і передав росіянам потрібні координати.
Зруйнований завод, розбиту базу і техніку, а головне – життя співвітчизників, чоловік оцінив у 40 тисяч гривень. У нас був один чоловік з цукровим діабетом. У нього погано згортається кров, і за нього ми хвилювалися найбільше. Знаходити таких посіпак, які здавали окупантам своїх, було завданням Ганни. Виявляти зрадників дуже непросто. Цю роботу проводять без розголосу. Звідси й був гриф «таємно». Тепер Ганна служить в іншому підрозділі і не збирається йти з ЗСУ. А на додачу вона ще й волонтерить. Я отримую ті чи інші продукти, розподіляю їх, фасую і далі за потребами. Ганна привозить антисептики, одноразові рукавички, засоби гігієни у лікарню невідкладної допомоги. А ще на склад, де такі самі волонтери фасують гуманітарну допомогу і розвозять тим, хто не може самотужки дістатися до магазинів. Після війни Ганна мріє повернутися до улюбленого хобі. Вона просто обожнює випікати торти і, звісно, планує замахнутися на нові спортивні рекорди.